я повз і виключався. Проповз я, напевно, метрів 300 за півдня. Це військовослужбовець 1-ї окремої танкової бригади ЗСУ Сергій Вівсянюк. Нині чоловік лікується в одному з медзакладів Хмельницького. Каже, дістав декілька уламкових поранень, коли захищав Україну на Запорізькому напрямку. У нас була задача протримати посадку, яку хлопці до нас взяли штурмом, зайшли і зайняли позиції. Нас відправили на посилення, і ми всю ніч стояли там під обстрілами мінометів, танків. Перше поранення Сергій дістав під час ближніх боїв. Каже, окупанти кинули їм в окоп гранату. Я її побачив, зі мною в окопі було ще два хлопця. От я стрибнув від цієї гранати, і осколок, виходить, добре, що успів понизити силует, тому що якби я його не успів понизити, то мене б осколка б нафарширувало, а так у мене тільки пробило руку і легеню. Отримавши поранення, Сергій разом із іншими травмованими побратимами вирішили відступити на більш безпечні позиції та спробувати евакуюватися. У нас зібралась група, 5 чоловік, один був 300, в нього плече там роздроблене геть, просто висіло на шкурі. Коли ми прибули до точки евакуації, по нас почала працювати ворожа артилерія. Сергій розповідає, позли вздовж дороги, аби їх не було видно. Працював снайпер по одному з наших бійців, і плюс ще працювала по нас артилерія. Двоє вирішили залишитись у воронці, так як велике скупчення разом – це лакомство, скажімо так, для ворожої артилерії. Коли по бійцям відпрацював ворожий міномет, Сергій дістав друге поранення. Осколок зайшов в ікру, вийшов через голінь. Я сказав своєму напарнику, з яким ми вдвох повзли, я попросив його повзти далі. Він дав мені турнікет, я зажав собі ногу турнікетом і ліг. Потім я почав трошки намагатися повзти і втратив свідомість через сильний пневмоторикс, через пробиту легеню. Сергій згадує, часто втрачав свідомість. В одному з місць чоловік пробув ніч. Каже, коли виповз на дорогу, побачив хлопця, але не був впевнений, що це український військовий. Коли він підповз ближче, я зрозумів, що це свій. Це був також хлопець з мого підрозділу. Вода в нас в усіх закінчилась ще в окопі. І ніхто не пив. Дуже мучила спрага, тому що ми знаходились у відкритому полі, під відкритим сонцем, і ні в кого не було води. Саме на цьому місці поранених бійців побачили військовослужбовці штурмової бригади «Карадах» Нацгвардії України. Сергій каже, з дрону кидали їм воду та медикаменти. Цими кадрами поділилися на фейсбук-сторінці Міністерства внутрішніх справ. Хлопці мені скинули записку, в якій було указано, що я сильно близько до ворожої посадки. Це було метрів 100-150, напевно, від них. І що потрібно повзти, бо мене не зможуть витягнути так. Я зібрався, скажімо так, силами і почав повзти. Військовослужбовець пригадує, зміг проповзти 300 метрів за півдня. Після втратив свідомість. Вони по рації доповіли, що це він, ми його знайшли. Мене погрузили на носілки і ще десь кілометрів 4-5 мене несли. Страшно не було, це вже була більш така притуплена свідомість. Я вже тоді не думав і навіть особливо і не надіявся, що буде продовження, так сказати, життєвої моєї історії. Після лікування на Сергія чекає тривала реабілітація. Олена Лисенко, Суспільне новини, Запоріжжя.